спочатку, щоб зразу не встановлювати, може зразу там є питання, перевірка насосу на герметичність. Це техніка безпеки. Далі. Это, давай заново. Кинути на подачу. Є зразу слово для всяких, там сейчас Бог є. Там слово є позиції вийти. За тебе смотри, там стоять. Надо чуть-чуть вперед дати. Давай. Я сам не могу.